Олег жив на 10-му поверсі і завжди заспокоював себе, що сюди ніхто не добереться. Але тієї ночі щось постукало у вікно. Він повільно підійшов і заглянув у темряву. За склом була жіноча постать із чорними порожніми очима. «Відчинити мене кликав», – прошепотіла вона, залишаючи сліди пальців на склі. Олег відступив, але почув, як вікно повільно відчиняється. Темрява охопила кімнату, і більше його ніхто не бачив. Постав лайк і підпишись. Далі буде ще страшніше.